Вітаю вас, шановні телеглядачі. Основний інформаційний вечір області на ваших екранах. І у першій частині нашої програми матимемо мову про ризики, які існують для людей, що шукають роботу, про торгівлю людьми. Гостею нашої студії є головна спеціалістка відділу державної допомоги та реалізації сімейної політики Департаменту соціального захисту Хмельницької облдержадміністрації пані Лілія Остапішина. Пані Лілію, я дуже рада вас вітати в нас у студії. Вітаю. І, власне, правильно назвала вашу посаду? Правильно, так. Добре, тоді давайте ми розпочнемо, власне, нашу розмову з того, що я нагадаю нашим глядачам, ми працюємо у прямому ефірі. І у прямому ефірі телефон студії 0800 50 38 93, дзвінки безкоштовні, як зі стаціонарних, так і з мобільних телефонів. Отож, пані Лілю, власне, перше запитання. Наскільки для України зараз є актуальною проблема торгівлі людьми? Ну, насправді ця проблема є дуже актуальною. Просто коли пересічні громадяни вперше чують таке словосполучення, там, торгівля людьми, так? Ну, на розум зразу приходить проституція, сексуальна експлуатація. І дійсно років 20-30 тому воно так і було. Але от складна економічна ситуація, так, в нашій країні спонукала до того, що люди почали масово виїжджати на заробітки, от як у Росію, так і в країни Європи. Ось. І переважати стала трудова експлуатація. І, ну, от, напевно, в кожній родині, ну, в кожній другій родині, то точно, є людина, яка поїхала на заробітки. І ми багато раз чуємо якісь історії, так, коли от ці люди приїжджають і розказують, да, що от, там я був на заробітках, але мене обманули, там, ну, не заплатили мені, чи там поселили в дуже якісь жахливі умови проживання, там ще щось. Ну, людина це розказує, да, ми всі слухаємо, співчуваємо і думаємо, ну, да, так, якби людині не пощастило, там ось таке. Ну, буває. Буває, так, да. Але, ну, насправді, ну, ніхто не має права от заставляти людину діяти проти її волі. Так, тобто людині, якщо обіцяли там, що ти будеш там отримати певну кількість коштів, так, за свою роботу, от, людина на це розраховує. А зрозуміло, що бувають випадки, коли на місці людина збирають документи, не платять за роботу, а обіцяючи, що заплатять потім, коли вже вся робота буде виконана, а потім можуть взагалі не заплатити. І людина, ну, в чужій країні, вона, ну, абсолютно фактично не захищена. Да. Вона фактично є безправною, і тому, ну, як, може просто в кращому випадку просто піти з тієї роботи і шукати собі щось інше, а в гіршому випадку просто далі продовжувати працювати, думаючи, що їй все ж таки заплатять. І людина просто є жертвою трудової експлуатації. І особливо, якщо ця людина не має відповідних дозвільних документів, так, звичайно, це саме основне, так. Тобто, тому, коли людина от виїжджає за кордон, треба дуже ретельно перевіряти оці фірми по працевлаштуванню, вони обов'язково мають бути мати ліцензії відповідні. Ось. А в нас що? Дуже багато, от, ну, ми всі можемо бачити, да, там, в транспорті, десь на зупинках оголошення, там, відправляє, робота за кордоном, робота в Польщі, там ще щось, там зразу пишуть, який обіцяний заробіток. Ось. І ці фірми, ну, взагалі не можна з ними мати діло, тому що це, ну, ти просто сам наражаєшся на небезпеку. Тому що, коли тебе переправляють за кордон, ніхто, ну, якби ніхто тобі вже потім там не допоможе. Ти вже погоджуєшся на ту роботу, не ту, на яку тобі обіцяли, а яку тобі пропонують. Якби, ну, і людина надіється, що, ну, добре, ну трошки гірше, але все одно я попрацюю, там щось собі зароблю. Ось, а насправді бувають дуже жахливі історії, такі, ну, що просто, коли взнаєш ретельніше, то, ну, просто жах. Пані Лілю, а от, власне, куди звертатися, так, у разі, якщо в житті все ж таки сталася ця ситуація, що людина стала жертвою цих от таких чи то недобросовісних роботодавців, чи то, власне, у тих людей, котрі займаються торгівлею саме людьми? Ну, дивіться, в нас, так як наша країна рухається у сторону Європи, да, європейської спільноти, ось, то, ну, в Європі цим питанням дуже велику увагу приділяють. Ось. І в Україні в 2011 році прийнято закон про протидію торгівлі людьми, і у 2012 році низку підзаконних актів. Це і про
взаємодію суб'єктів, які працюють у цьому напрямку, і про встановлення статусу особи постраждалої від торгівлі людьми, і про виплату грошової нагороди, не нагороди, а компенсації цій людині, якщо дійсно цей статус вже буде встановлений. Ось тому звертатися можна. Ну, координатором цієї всієї діяльності все-таки є соціальне управління соціального захисту населення. Це і в районних, ну, на районному рівні, районних адміністрацій, ну і на обласному рівні, от, департамент соціального захисту населення. Ось. Тому якби краще за все звертатися сюди. Але якщо людина, ну, просто не знає, куди звертатися, і звертається, наприклад, по медичну допомогу. От вона приїхала, ну, наприклад, там з заробітків, і в неї погіршився різко стан здоров'я, тому що там людина не доїдала, там ще були якісь моменти. Да? Вона звертається в заклади медичні. І якщо вона це розказує, що от від чого в неї погіршився стан здоров'я, то медичні працівники, як правило, також, ну, беруть до уваги і повідомляють, ну, наприклад, ті ж самі органи соціального захисту населення. От, тобто із такою людиною вже можуть працювати наші працівники, щоб пояснити, ну, як правильно, які потрібні документи, як правильно це все оформити, от, щоб, наприклад, отримати статус вже відповідний. Ну і власне отримати якісь власне компенсації. Да, якусь, якісь, ну це якби не такі ж великі кошти, але тим не менше, якщо в людини дуже така от скрутна ситуація і взагалі нічого немає, то в принципі, якщо встановлюється офіційно статус особи постраждалої торгівлі людьми, то компенсація становить 3 прожиткових мінімуми. Це зараз близько 6 тисяч гривень. Ніби невеликі кошти, але тим не менше, якщо в людини, ну, взагалі немає ніяких коштів, то їй ці кошти, ну, лишніми не будуть ніколи. Власне, ось, чи допомагає держава якось юридичним супроводом у разі, якщо так, особа хоче домогтися все ж таки правди і отримати ті свої зароблені гроші? Так, будь але ласка. Дивіться, ну, просто для встановлення статусу саме головне – це мати якомога більше документів. Тобто дуже ретельно треба стежити за тим і зберігати всі документи, які є, вплоть до того, що квиточки. От квиточки, ну, коли людина виїжджала, наприклад, там за кордон, чи поверталася назад, потім обов'язково оці трудові договори, які їм дають. Вони, як правило, всі дають трудові договори. Можуть бути просто вони, ну, як би скажемо, не справжні, але тим не менш, чим більше в людини буде доказів, що вона дійсно перебувала за кордоном, десь працювала, ну, що вона, що її обманули, так, ну, це можуть бути і свідчення, ну, як правило, люди не їздять, ну, поодинці, так, їдуть там якимись групами, так, і, наприклад, якщо це вся бригада, так, поїхала, і їх всіх обманули, і вони будуть, ну, якби свідчити про те, що, ну, дійсно, це правда, тому що, знаєте, ну, теж так, ну, людина, ну, може неправду сказати, там, ще щось, тобто, ну, і має бути якомога більше документів збережених, от, щоб довести саме такий випадок. Тобто потрібно завжди перестраховуватися. Да, перестраховуватись, да, і зберігати всі документи, які вам видають там, ну, за кордоном. Наприклад. І ще за можливості, можливо, якісь копії робити, чи то фотографії на телефон. Так, пані Лілі, а от, власне, хто є жертвою, так, работорговців, так, от, актори, чи є, можливо, якийсь такий, знаєте, загальний портрет людини, яка потрапляє на гачок оцих людей? Так? Ну, загальний портрет людини, ну, дивіться, всі ці люди, які виїжджають на заробітки, вони є в уразливому стані. Ну, від добра ніхто ж не виїжджає, правда? Кому тут комфортно жити, хто має гарну роботу, так, да, достаток, він ніколи не поїде, ну, ні на які заробітки. А виїжджають люди, які не мають роботи. Тобто, переважно більшість це люди із села, ну, які, ну, не обізнані, так, от, ну, навіть з тим, там, які, ну, які їм документи, що їм вони взагалі потрібні, так, що там потрібно щось контролювати, щось зберігати. Ну, люди виїжджають з надією на те, що вони там зароблять гроші, отримують якусь винагороду і покращать собі життя тут в Україні, так, повернуться. Ось, тобто, ну, вони є, ну, найуразливішою категорією, тому що, ну, якби їх можна обманути. Вони, ну, не знають, куди звертатися, так? Тобто, дивіться, от в кожній країні, в принципі, є неурядові громадські організації, які все ж таки от, допомагають. Так? Да. От одна з таких організацій є Ластрада. Вона є представництво Ластрада.
Є майже в кожній і європейській країні, ось і в Російській Федерації так само. От, але люди просто ну не знають. Вони якщо попадають, да, вони попадають в таку ситуацію, в них зразу безвихідь, все, і вони не знають нікуди звертатись, нікуди дзвонити. Вони просто, я ж кажу, їм в кращому випадку можуть дати кошти на зворотню дорогу, і вони собі виїжджають, потім розказують, що ну не пощастило, поїду ще раз, пощастить. Ну ось таким чином. Тобто, ну це дуже треба все ретельно. От якби, перевіряти, да, і перевіряти, перестраховуватися. Так, так? Да, пані Лілі, от власне, чи у Хмельницькій області зафіксовані такі випадки? Так, у нас в Хмельницькій області вже офіційно встановлено 26 статусів особам, які постраждали від торгівлі людьми. І це не тільки трудова експлуатація. Знаєте, досить така, ну якби, різноманітна картина. Це є і мамочки, які намагалися продати своїх дітей в жебракування, ну, наприклад, маленьких діток, так? Ну, тобто, не, навіть не продати, а передати в оренду, скажімо так, ну, не назавжди. Ось. Тобто, ну, їм пропонували, що от давайте там ваша дитина десь там ми от візьмемо на якийсь час, да, там на вокзалі попрацює, там пожебракує, посидить, там ще щось. От. І мамочки погоджувалися, і от є в нас декілька таких випадків. Да, є випадок, коли мамочка здавала свою дитину в сексуальну експлуатацію, це вже дівчинці 15 років, от, і мама вирішила, що їй пора заробляти вже самостійно, от таким чином. Ось, тобто є в нас декілька людей, ну, нам відомо про 5 таких людей, це, ну, чиї батьки там зверталися, так, там, якось, ну, от, там, з поліції, як би стало відомо. Люди поїхали на заробітки до Російської Федерації просто працювати кур'єрами, щось там доставляти. Uh-huh. Виявилося, що їм не то, що запропонували, а вже зразу, як би, поставили перед фактом, що вони будуть перевозити наркотичні речовини. І хто з людей не погоджувався, починав, ну, як би, скандал з цього приводу. Відмовлятися, так? Їх просто майже всіх арештували. От, і вони зараз знаходяться, і всім подавали такі величезні строки. І 19 років є, ну, строк за, ну, типу, наркокур'єрство. Ось, і, ну, є 7, є 10, там різні строки, кому як. От, але, ну, люди от опинилися в такій страшній ситуації. І зараз, наразі, ну, і наше Міністерство соцполітики там у співпраці з МЗС і з юстицією якби дуже в цьому напрямку працюють серйозно для екстрадиції цих людей в Україну. І наразі от в нас в січні місяці вже одного хлопчика перевели в нашу область, ну, він з нашої області, перевели в нашу область, і от ми скоро поїдемо туди, ну, от в цю колонію, і будемо також, ну, оформлювати документи на встановлення йому статусу постраждалого від торгівлі людьми. Пані, а власне, тобто Україна підтримує своїх громадян, які так Абсолютно. Чи інакше опинилися у скрутній ситуації Абсолютно, за кордоном. Абсолютно, але просто ця ситуація, яка зараз склалась політично з Російською Федерацією, дуже це все ускладнює. Ну, дуже, дуже важко працювати в цьому напрямку і дуже важко витребувати цих людей назад. Ну, дуже великі перепони. Але тим не менше, все, українці ж їдуть все одно до Росії. Ну, але їдуть, да, от, ну, незважаючи. Ну, знаєте, я так, ну, все ж таки думаю, що от свідомо і вперше навряд чи зараз тут поїде. Їдуть ті люди, які вже там працювали дуже багато років, мають там от якогось певного господаря, який, ну, нібито, ну, не обманює їх, так? От там дійсно платить якусь заробітну плату. Ну, і люди продовжують їхати туди працювати. Ну, я не знаю, це, звичайно, якось, ну, не зовсім правильно так їхати на заробітки в страну до країни-агресора, але ну, на жаль, їдуть. А здебільшого, до яких робіт так залучають людей, які стають жертвами оцих недобросовісних дуже різні роботодавців? Ну, знаєте, ну, найбільше все ж таки сільськогосподарські роботи. Так, тому що дуже багато приватних фермерських господарств. До речі, це не тільки за кордоном. В нас от є також постраждалі вже зі статусами, які опинились в такій ситуації у Вінницькій області, працювали у немирівських садках. Тобто, як
Це все взагалі відбувалося. Значить, господар наймав людей, які їздили по селах, просто збирали там людей, які безробітні, які, знаєте, там зловживають алкоголем, там ну не мають де жити. Отаке, пропонуючи там хороші умови проживання, заробіток. От це все. От і наші люди їхали і опинялися в жахливих умовах, там один барак, і там і жінки, і чоловіки, без санітарних умов, без нічого, на закритій території, їх не випускали взагалі нікуди, харчували так, що, ну, так, щоб не вмерти з голоду. Ось, позабирали телефони, документи, люди були в рабстві. От, і буквально в прошлому році так само в Одеській області поліцією було викрито так само сільськогосподарське підприємство, і там також наших троє людей опинилося, але от одному з них ми встановили вже статус, а двоє людей просто, ну, загубилися. Один повідомив не свої дані, да, за тою адресою і за тим прізвищем в місті Хмельницькому проживає зовсім інша людина, яка ніякого відношення не має до цього. І один громадянин просто поїхав не в нашу область, а в Сумську область. Ну, не знаю, ну, напевно, там, може, в нього там родина, хтось був. Так? Да, ну, ні, він то звідси, якби ага. Тут є родина. Ну, можливо, я не знаю, хтось там з цих людей, з якими він разом перебував в Сумської області, він туди поїхав, то нам не вдалося, ну, якби з ним зв'язатися, і, ну, неможливо просто було встановити йому цей статус. Ось, тобто, це й всередині країни також є така проблема. Тому, знаєте, дуже, ну, ми, ну, як взагалі, функція департаменту в нас більш така інформаційно-просвітницька робота, так проходить. От ми дуже часто збираємо представників району, так, спеціалістів наших управлінь. От зараз вже в нас створилося багато ОТГ. От буквально нещодавно у нас був також семінар з представниками ОТГ, де я також дуже, ну, просила от представників ОТГ звертати на це увагу, тому що вони як ніхто ближче знаходяться, ну, до своєї спільноти, і вони бачать це. Тобто вони знають, що є, можуть бути якісь фермерські господарства, що вони можуть дійсно от використовувати, які є в зоні ризику. Так, і вони можуть використовувати от таку працю, от таку от працю, і не оплачувати її, і фактично от спонукати людей до, ну, якби просто як раби працювати на них. От. Тобто, ну, ми проводимо таку роботу, от, і, ну, я ж кажу, от вже 26 статусів в нас все ж таки встановлено. Вже встановлено, так? А от, власне, яке покарання, може, і чи, можливо, у вас є інформація, чи хтось з отих от недобросовісних роботодавців отримав покарання, так, за те, що він примушував людей працювати на тому чи іншому підприємстві, займатися тією чи іншою роботою, і, власне, чи якось він за це покараний? Ну, дивіться, покарані то мами, які, ну, намагалися здати своїх дітей в жебракування, то покарані дійсно якби кримінальними строками. А стосовно оцього господаря, який в Вінницькій області, у цих немирівських садках, ну, для нього це був величезний стрес. Це була людина вже, ну, якби не молодого віку, і в нього стався серцевий напад, і він помер. Тобто його притягнути до кримінальної відповідальності не вдалося. Неможливо. Але, ну, взагалі-то притягнули би, якби таке не сталося, ось, то, ну, це кримінальна відповідальність, звичайно. Як убезпечити себе, аби не стати жертвою торгівлі людьми? Ну, перш за все, це уважність і ще раз уважність. Я ж кажу, ретельна перевірка усіх документів, вибір агентство по працевлаштуванню тільки ліцензованого. Тобто, ну, не соромитися запитувати ліцензію от у людини, з якою ти спілкуєшся. Ось, ну, ще краще, якщо їхати за кордон, то все ж таки, ну, можливо, хтось вже з родичів їздив, можливо, все ж таки є якісь, ну, якби такі місця, де, ну, от люди вже працювали, вже отримували якусь, ну, там заробітну плату, все, і що там все було нормально, ну, якось без обману. От, тобто, ну,
просто от самому бути дуже уважним. Ніколи нікому не треба віддавати свої документи на руки. Це взагалі заборонено. Тому що дуже часто так збирають документи і кажуть, там, ой, нам треба там щось там чи проштампувати, чи там якісь там, не знаю, там виготовити вам якісь там дозволи, там, чи ще щось. І потім людям документи назад не віддають. Ну, тобто можна зробити якусь копію, передати, так? Там, ну, цього достатньо буде, да? Щоб ваші дані переписали, щоб оформити да, якийсь там дозвіл там, чи ще щось. А ні в якому випадку не можна віддавати свої документи. Тому що людина без документів, вона взагалі безправна. Вона, ну, вплоть до того, що їй буде дуже важко повернутися навіть назад до своєї країни. Ну, навіть наші прикордонники, ну, можуть, ну, це вже треба звертатися там в консульство, в посольство. Ось, ну, але не завжди є така можливість. Ось, а можуть, ну, на кордоні навіть не пустити без документів, бо, ну, незрозуміло, що ти... Ну, хто ти? Да, хто ти, да, з якої ти країни взагалі. Угу. Тому... Пані Лілі, от, власне, у Хмельницькому, чи працюють ще якісь, чи працюють волонтерські організації, котрі допомагають постраждалим від торгівлі людьми, чи, власне, цим питанням займається тільки у вас департамент? Ні. Значить, крім департаменту займається і міграційна служба, і поліція наша, і охорона здоров'я, і освіта. Просто, ну, кожен по своєму напрямку, скажімо так, от, і служба у справах дітей, і центри соціальних служб. Тобто ціла команда, ну, саме і державних службовців займається цією проблемою. З неурядових організацій, да, в нас є дуже потужна громадська організація «Ксена», от керівник там Оксана Устинова. Вона дуже допомагає нам і саме у пошуку таких людей. Вона їздить по районам, по селам і проводить такі тренінги, якби, і де от в результаті цього дійсно от виявляються оці люди, які от могли десь там постраждати. От, тобто в нас... Ну, така міжнародна організація з міграції, вона дуже якби от цією проблемою переймається, тобто і фінансують різні проекти, от які пишуть громадські організації, і от в результаті яких от вони працюють. Тобто дійсно, і крім цієї допомоги, яку надає держава, цих 6 тисяч, да, то, ну, близько 6 тисяч там нерівно, то через цю неурядову громадську організацію з міжнародної організації з міграції також от надходить допомога, але не у вигляді коштів, а у вигляді, наприклад, от там одному постраждалому там купили інструмент. От він каже, що от, ну, от там, ну, я би хотів от працювати, да, ну, але в мене тут немає роботи. От якби в мене там була, наприклад, бензопіла, я би ходив і там людям підрізав дерева, і я би цим заробляв. Да, от, тобто, наприклад, купили там таку бензопілу, так? Другим людям от які тут в нас цих постраждали в немирівських садках, то їм утеплили, ну, тобто в них от дитина ще є неповнолітня, і, виходить, там і чоловік, і жінка працювала, от, і їм зробили такий, ну, якби, косметичний ремонт от в хаті, поміняли пластикові вікна, ось, ну, от таким допомагають, тобто, ну, не коштами, а саме от, ну, от тими матеріалами, от, які, ну, людям наразі потрібні. Угу. От, власне, наскільки люди готові ділитися тим, що з ними сталося, чи, можливо, вони просто замикаються в собі? Не готові ділитися люди, тому що людина, яка постраждала, яка дійсно попала в таку складну ситуацію, вона не хоче це пережити ще раз. Ну, тобто, коли розказує, вона все одно вважає винною себе в цьому. І, ну, і немає, знаєте, особливо, якщо це дійсно якби сексуальна експлуатація, то це взагалі, ну, неможливо, тому що, ну, жінки, ну, не хочуть таким ділитися, ну, це вже дуже, ну, коли вже там кримінальне провадження, там вже, от, то якось, ну, є в нас пару випадків, пару статусів. Є просто, що наша поліція попередила ці випадки сексуальну експлуатацію, тобто ось по місту Тернополю, значить, було... Набирали дівчат через інтернет, значить, дівчат на роботу в Об'єднані Арабські Емірати, ну, нібито там танцівницями, там, чи працівницями готелів, а насправді це були дівчата для секс-бізнесу. І ось, ну, наші правоохоронці попередили цей канал, і, ну, одна дівчина була з Хмельницької області. Все ж таки вдалося, да, їх врятувати, да, так? Врятувати, тобто запобігти от таким випадкам.
наслідкам, тому ну якби поліція теж працює в цьому. Наскільки актуальною є робота з психологами для цих людей, і власне чи готові вони знову ж таки йти? Ну, багато людей, от дивіться, виходить, що да, такі люди, які звертаються, да, там складаються центрами соцслужб, працівниками центрів соцслужб, де власне там є психологи, складаються плани реабілітації цієї такої особи. Так, от ну деякі люди відмовляються від цих планів реабілітації. Ну відмовляються. Ну просто я ж кажу, це дуже важко переживати, якби от такі події ще раз. І ну деякі люди от просто відмовляються. Ну а деякі співпрацюють дійсно. Ну тому що вивести людину з цього стану, ну це дуже важливо, так, щоб людина знову повірила у себе, знову ну якось вже була обізнана, і щоб повторно не потрапила просто в таку ситуацію. Угу. Тому ну, це пані Лілю, і власне на завершення нашої розмови. Угу. Маєте можливість сказати, куди у разі потреби можуть звертатися люди, куди їм приходити? Ну, перш за все, це до органів соціального захисту населення, тобто в кожному районі є управління соціального захисту населення. От якщо ви звернетеся, ну це звичайно зразу якби буде ну, надана вам допомога. От, тобто, якщо навіть там в людини і не вистачає якихось документів, і ну були такі випадки, що ми подаємо пакет документів на міністерство, і ну не вистачає документів, не встановлюють статус особи. Але якщо людина бажає, наприклад, там попрацювати з психологом, хоче просто, ну ніхто не відмовить, завжди допоможуть і попрацюють, і все. Ну хто готовий співпрацювати з органами поліції, то звичайно звертатися в поліцію. Тому якщо відомі там ці люди, які їх фактично завербували, так і просто щоб ну навіть ну от ви попали в таку ситуацію, щоб хтось інший не попав в таку ситуацію, то щоб цих кривдників все ж таки, ну якби органи поліції вже ну почали, скажімо так, ну з ними працювати. Угу. І ну попередити просто подальші такі випадки. Тобто, ну я ж кажу, ну можна звертатися і до міграційної служби. Ну кому як получається, так можна звертатися і до медиків, так і наприклад, там ну якщо це випадки з дітьми, то до служби справах дітей. Тобто, все одно ці всі суб'єкти взаємодії вони скерують цю людину до органів соціального захисту населення, тому що все ж таки, ну якби пакет документів да, формується в нас, тому так зрозуміло. Пані Лілі, я вам дуже дякую за розмову. Дякую. Шановні також глядачі, я нагадаю, гостею першої частини основного інформаційного вечора області була Лілія Остапішина, головний спеціаліст відділу державної допомоги та реалізації сімейної політики Департаменту соціального захисту Хмельницької облдержадміністрації. У другій частині основного інформаційного вечора області чекаємо у цій студії на Степана Кушніра, голову правління громадської організації «Хмельницький енергетичний кластер». А зараз реклама. Дочекайтеся.